Понад 4 мільйони українців потребуватимуть спеціальної допомоги після перемоги. Такі дані наводить міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна. За її словами, вже зараз необхідно створити умови для належної зустрічі захисників, аби адаптувати їх та повернути у мирне життя. Для цього міністерство запускає проект, який називається «Помічник ветерана». Чи допоможе він військовим, Орина Легащова розкаже. Тут ще раз, два, три, і тут чотири, п'ять і шість. Боєць 3-ї штурмової бригади Олександр показує травми, які отримав під час оборони Бахмута. Зараз військового готують до протезування, як і його теску, який боронив Куп'янськ. В боях за Куп'янськ, Куп'янський район, дійшли до Луганської області, село Стрімахівка, там штурмували позиції ворога. Потрапляли в різні ситуації, які там були. Потім в ході штурму попали під обстріл ворога. Багато хлопців тоді загинули. Одного побратима намагалися ми евакуювати, але в нас влучили прямим пострілом з СПЕ-9. Або з танка. Нині усіма потребами військовослужбовців займається патронатна служба полку Азов, їхні рідні та волонтери. Але незабаром допомагатимуть спеціальні помічники ветеранів. Запуском проєкту опікується Міністерство ветеранів. Помічник має буквально зустріти військового і допомогти адаптуватися у мирне життя, пояснюють у відомстві. В кожного помічника ветерана буде планшет, і там буде міститися інформація про його підопічного. Але такі точки входу, їх буде декілька. Це буде і центри комплектації, там можна отримати інформацію, де тобі знайти твого помічника. Це будуть і ЦНАПи, це будуть і адміністрації, там територіальні, там селищні, районні, міські. Сертифіковані помічники допомагатимуть ветерану з житлом, отримати довідки, працевлаштуватися. Загалом, за словами Березіної, помічник ветерана має допомогти з усіма проблемами та потребами, які виникатимуть у його підопічного. Ми розраховуємо за рахунок цифрових інструментів, що один помічник зможе до 100 ветеранів супроводжувати. Перші помічники ветеранів почнуть працювати у вересні цього року, але у 4 областях – Вінницький, Дніпропетровський, Миколаївський та Львівський. В цих регіонах створять центри ветеранського розвитку. Самі ж військові не проти мати такого помічника. Я там стану на ноги, ще може буду якось більш-менш транспортабельний, там передвигатися, а є ж хлопці, які менш транспортабельні, немобільні, і їм потрібні будуть ці помічники. Орина Легащова, Олексій Трушин, Сергій Сідих. Єдині новини на Суспільному. Ну, щоб розширити цю тему, долучаємо знову ж таки Світлану Березіну. Це директорка стратегічного планування та євроінтеграції Міністерства у справах ветеранів. Ви її могли щойно бачити в матеріалі. І, пані Світлано, щоб розширити цю тему, так, ми вас запросили, щоб ще поточнити от декілька питань. А що потрібно військовому для того, щоб отримати такого помічника? Які, можливо, документи? Доброго ранку. Ну, які документи? По-перше, звичайно, наш пілот хоче такий вступ невеличкий зробити і конкретизувати ще інформацію, ту, яка вже була щойно почута нашими глядачами. Ми цей пілот розпочинаємо для того, щоб відпрацювати там такий механізм координаційної підтримки для наших ветеранів, для членів їхніх сімей та членів сімей загиблих. Саме тому ми обрали такі 4 області. Вони різні за економічним розвитком, різні за кількістю ветеранів уже на сьогодні, за кількістю мобілізованих. Це все для того, щоб відпрацювати і подивитися на слабкі місця, на ризики, що потрібно врахувати для того, щоб потім ефективно і результативно масштабувати цей проект. А ми на це розраховуємо вже в кінці року по всій Україні. Що потрібно? Звичайно, це має бути учасник бойових дій, мати вже посвідчення. Але ми працюємо над тим, розуміємо, що не так швидко отримують посвідчення наші герої, коли повертаються. Хтось знаходиться на медичному обстеженні, хтось на лікуванні, хтось на протезуванні. Тому відпрацьований механізм, звичайно, щоб такі наші герої, ще не маючи посвідчення, але вже мали можливість отримувати координаційну підтримку наших помічників. Ну, це важливий насправді момент, тому що не всі дійсно зараз отримують ОБД, особливо добровольці. А скажіть, будь ласка, скільки людей на одного помічника, скільки військових планується? Згідно умов нашого проєкту, до 100 чоловік, але зараз на ми одного. Дуже тісно працюємо.
на одного помічника до 100 осіб, до 100. І ще раз наголошу, що ми будемо дуже активно, це передбачено в проєкті, використовувати цифрові інструменти, тому що дійсно навіть фізично зі 100 людьми поговорити, поспілкуватися, дізнатися їхні потреби і намалювати їхню траєкторію, куди їм іти, як їм рухатися, які їм послуги потрібні, це дуже складно. Але з використанням цих цифрових інструментів це реально. Зараз ми дуже тісно з нашими областями пілотними, і а саме з тими громадами, які виявили бажання офіційно долучитись до цього проєкту, взяти участь. Світлана, на сьогодні це 30. Да, я перепрошую, от ви сказали, так будете в цифровому вигляді полегшувати роботу помічникам. А як будете контролювати якість? Тому що 100 людей, ну, великий обсяг. Значить, як будемо контролювати якість? В сюжеті, який був, що не згадали про сервісні офіси, які будуть, які запрацюють в громадах. Центр ветеранського розвитку, він відповідає, бере, несе на собі функції навчання, підвищення кваліфікації ветеранів та членів їхніх родин для успішного працевлаштування. А сервісні офіси безпосередньо будуть працевлаштовувати наших помічників і будуть відповідати за контроль якості цих послуг, за послуг, тому що оплата праці буде здійснюватися згідно актів виконання надання таких послуг помічниками ветеранів. Зрозуміло, дякуємо стисло, але зрозуміло і ті питання, які власне у мене виникли, які з людини, яка стикалася безпосередньо з військовими. Світлана Березіна, директорка стратегічного планування та євроінтеграції Міністерства у справах ветеранів.